Вітаю, це Радіо НВ, і знову прийшов час нашої інформаційної варти. Ну, зазвичай нашої. Зазвичай з вами у цій порі я, Сергій Фурса, зі мною Віталій Сич. Але Віталік мене цього разу прокинув. В нього важливі, звісно, справи. Він не прогулює просто так. Він же головний редактор Радіо НВ, взагалі головний. Да? Тому він, як керівник, він прогулює. Не прогулює, а просто його немає. Але так чи інакше, він потім повернеться. Я сподіваюся, я так випадково опинився тут один сам з собою і буду знов гратися в «Яка війну». Тож, починаємо. І я вкотре нагадую вам, що якщо ви нас чуєте, ви є супротив. Кожен з нас зараз, кожен є частинкою того українського супротиву, який триває вже 100 днів. Насправді 100 днів – це колосальна кількість днів, колосальна, я не знаю, сума називати, чи колосальний відтінок часу, який з одного боку здається нам вічністю, а з іншого боку мало хто з нас помітив, що цього року була весна. Було 24 лютого, а зараз літо настало. І це також показує, насправді, той стрес, те, як важко нам всім разом. Звісно, що ми, коли сидимо в Києві, чи сидимо у Львові, чи ті з нас, хто зараз за кордоном, нам не може бути так само важко фізично, як воякам Збройних сил. І тому їх героїзм, насправді, не має меж. Але психологічно, те, що кажуть психологи, чим далі ви від місця події, тим насправді більше вас накриває. І з цим дуже багато зараз зіткнулося українських біженців. І це ми пам'ятаємо насправді з моменту, наприклад, Майдану. Другий Майдан, якщо ми згадаємо, коли ви там на Майдані були, то здавалося, що все під контролем, все нормально. Тільки ви поверталися додому чи до офісу, як власне вас накривала психологічна паніка і так далі. Тут те саме, просто один Майдан величезний зараз – це вся Україна. І ці 100 днів боротьби за незалежності, насправді ж, це є той самий третій Майдан. Бо кожен з нас майданів був боротьбою за цивілізаційний вибір. За вибір Європи, за вибір незалежності. Незалежності від Росії. Перший Майдан – це боротьба весела, як пам'ятаєте, тоді це фестиваль нагадувала. Потім кривавий другий Майдан, який дуже жорсткий. Ми всі сподівалися, що третього не знадобиться. Що українська влада буде ніколи не дозволить собі таке, щоб стався третій Майдан. І українська влада не дозволила. Але Путін, який стояв кожен Майдан виникав через тиск Путіна, тиск колоніальної імперії для того, щоб повернути Україну назад, Путін наважився і пішов. Да, він хотів, ми всі знаємо, да, за 2-3 дні захопити Україну, за 2-3 дні захопити Київ. Зараз вже 100 днів. І що відбувається? Росіян же все йде за планом, да, тому вони вже заборонили своїм журналістам, ну, якщо в них є журналісти, своїм пропагандистам, давайте назвемо це чесним словом, вони заборонили своїм пропагандистам згадувати строки війни, а строки, як вони це називають, спеціальної військової операції. І це яскраво якраз свідчить про те, за яким планом все йде. От план Путіна пішов так само вслід російському кораблю, десь зараз він на дні Чорного моря чи Москви-ріки. Але, тим не менш, поки Путін вже програв, да? А залишилося, щоб виграла Україна. Залишилося, щоб ми повернули собі Херсон, щоб ми повернули собі Мелітополь, Бердянськ, багато інших міст, Крим, Донбас. Ми всі розуміємо, що то болить. Але росіяни, зрозуміло, зараз перебуваючи на піку, вичерпуючи резерви певні, бо і санкції працюють, і мобілізацію вони не хочуть проводити, намагаються змусити Україну сісти за стіл перемовин. І постійно навіть істерять з цього приводу. От остання істерика сталася з моїм улюбленим карликовим алкоголіком Дмитром Медведєвим, бо він до цього він постійно писав це у себе в телеграм-каналі, якісь речі такі, які реально, от підпишіться, да? Просто кумедно, просто кльово. Це ілюстрація того, як взагалі на людину впливає алкоголь, як погано він впливає на людину. Власне, як впливає алкоголь, ми всі побачили, в тому числі, через це рішення Путіна напасти, бо дуже багато інформації він отримував з боку Януковича, його поплічників, які втікли, і єдине, чим займалися в Росії, бухали останні роки. Всі ці Арбузови, Азірови, Сівковичі, багато-багато інших людей, вони там, власне, сиділи і пили. І давали коментарі, як легко буде Путіну захопити Україну. От ми побачили обличчя цього алкоголізму побутового у вигляді Олега Царьова, який
на дуже короткий час повернувся до України, думаючи, що зараз він захопить Київ, але потім накивав п'ятами, так як і російська армія з-під Києва. От якщо на його обличчя подивитися, там все видно. Весь, що робить з людьми, як сильно людина деградує від побутового алкоголізму. І от Медведєв, він також намагається зараз перше стучати головою, кулаком по столу і вимагати, щоб Україна має сісти за стіл перемовин, бо інакше загроза українському суверенітету. Забуваючи, що насправді вони і єдині, хто загрожують українському суверенітету, і ідея була в тому цієї війни, щоб не було цього суверенітету. Так от, чому? Тому що вони хочуть перемовини, вони хочуть зафіксувати зараз, поки не надійшло додаткове озброєння, яке їх також дуже бісить. І той самий Медведєв там постійно каже, що вони зараз будуть когось бомбити, правда, не розумію кого. Центри прийняття рішень, ну, плутаються вони в показах. Але це їх бісить, і вони цього бояться, це треба розуміти. Плюс санкції, вони ж в часі діють, вони діють поступово, не так, як нам швидко хочеться, але невідворотні. І для них, як мога швидше закінчити всю цю історію, дуже-дуже-дуже хотілося б. Вони розуміють. Але у той же час Путін хоче дати російському народу, своїм підданим, якусь перемогу. А навіть не підданим. Ви знаєте, тому що підданим зараз чудову статтю написав Тімоті Снайдер. Звичайно, у нас Віталік цитує колонки, які виходять в «Новому времені» чи в інших джерелах. Але от Тімоті Снайдер, історик, який сказав, ну дивіться, Захід, чому ви тут намагаєтесь захистити обличчя Путіна, хоч це його проблема? І він з ним чудово справляється, бо він, саме Путін, контролює інформаційний простір всередині Росії. Що він скаже, то і буде відбуватися. Там же Північна Корея вже така, нормальна Північна Корея. Бо більше зараз влаштували шоу імені Аліни Кабаєвої, і там, якщо подивитися на ці відео, це тупо калька з того, що робиться на північно-корейському телебаченні. Тому не треба вирішувати за Путіна його проблеми. Це його особисті сексуальні проблеми, як пояснити росіянам, як він переміг Україну. І він зможе, російські пропагандисти зможуть. Тому Захід, колективний Захід, має вирішити єдину проблему, як завдати Путіну поразки в Україні, а далі нехай він сам вже викаблучується. Тож росіянам він пояснить, але ж, знаєте, він такий альфа-самець, вожак стаї і так далі, він має бути завжди переможцем. В тоталітарних державах так працює, бо там нема інститутів, нема демократії, нема звичайних інститутів, да, але є інститут цього найсильнішого. Якщо ти Акєлла промахнувся, то все, тебе з'їдають. І от у цьому зараз проблема Путіна, і тому вони намагаються отримати хоч якусь перемогу, щоб потім доповісти, і щоб всі навколо, як завжди, вирішили, принаймні така ілюзія є у Путіна, що він, як завжди, переміг. Так от Медведєв останній, хто навалював з цього приводу, і він навалював це в інтерв'ю Аль-Джазірі. Цікаво, Аль-Джазіра чому? Арабські телеканали. Зараз, насправді, фокус сунувся саме в арабський світ. Що відбувається? Ми минулого вівторка і постійно обговорюємо санкції проти Росії, нафтові санкції. І ці санкції, нафтове ембарго, яке нарешті прийняли, має працювати не саме по собі, а разом з іншими кроками, іншим важливим кроком. І цей інший важливий крок, він вже почав робитися, це збільшення видобутку нафти з боку Саудівської Аравії, країн заток, ОПЕК. Да, весь той ОПЕК плюс без Росії. І це дуже важливо. Чому? Тому що якщо просто обмежити ту нафту, яку продає Росія, то ціна на нафту виросте. По-перше, це загрожує західним демократіям. Ми бачимо, як українці під час війни реагують на те, що бензин подорожчав. Як так, бензин дорогий? Чуваки, у вас все в магазинах є, у вас більшість України зараз в безпеці перебуває. Під час війни, під час навали третьої чи другої, чи бозна якої армії світу, а українці кричать і навалюють владі за те, що нема бензину. Природня поведінка будь-яких людей. Так уявіть, як би навалювали владі в Європі через зростання цін на бензин, якщо б воно ще більше зростало, а там також зростають ціни. І, звісно, політики намагаються цього уникнути. І, власне, це і в наших українських інтересів. Тому що зараз там є більш-менш нормально. Нам, звісно, вони можуть не подобатись. Але от як були вибори у Франції? Є Макрон, до якого в нас купа претензій, бо він веде себе як президент Франції, а не як президент України. Ну, нормальні такі справедливі українські претензії. Чому він взагалі не думає про нас тільки? Але б якщо б він програв і там виграла Марі Ле Пен, подружка Путіна, отут би були проблеми. Так от, таких подружок і друзів Путіна по Європі завались.
І вони набагато більш небезпечні, ніж просто кволі, іноді в'ялі, іноді нерішучі європейські політики. І тому це зростання цін на бензин невигідно як нам, бо ми його відчули би також, до речі, так і всій Європі. І тому критично важливо підняти видобуток нафти. Бо більше це насправді співпадає з інтересами і Саудівської Аравії. Ви скажете, чому раптом Саудівська Аравія зацікавлена у тому, щоб нафта коштувала недорого? Вони ж продають цю нафту, вони ж будуть купатися всі їх ще в більшому багатстві, вони куплять ще більше футбольних клубів і якихось голівудських собі зірочок додому в свій гарем, якщо буде ще дорожча нафта. І так, і ні. Бо, знову ж таки, є короткострокова історія. Да, піднялися ціни на нафту, ви багато заробили в короткій перспективі. Але ці країни, вони дуже давно у цьому бізнесі. І вони розуміють, що найважливіше для них – це сталий попит на нафту. А от якщо ціна на нафту буде зростати дуже стрімко, то дуже суттєво скоротиться цей самий попит на нафту просто через відхід до інших джерел. І зараз навіть ця дорога нафта, яка вже є, штовхає більше, наприклад, європейців купляти електромобілі. Вони нам збагрюють оце все Чорнобилі на колесиках, які без мит завозять зараз в Україну. Це інше питання. Але більше електромобілів, більше альтернативної енергетики, більше зеленої енергетики. І вона ж видається дорогою, але при певної ціні на нафту так вже не видається. І вони зацікавлені в тому, щоб цей перехід стався якомога пізніше. Да, рано чи пізно людство відмовиться від нафти, такого споживання нафти, і вона там залишиться тільки як компоненти для пластику і інших, хімічна промисловість. Але краще для Саудовської Аравії пізніше, ніж раніше. І це абсолютно природне. І тому країна ОПЕК з одного боку завжди добивається того, щоб ціни були не низькими, бо їм вигідно це, картельно це і працює. Але з іншого боку, їм потрібно працювати і над тим, що ціни були не зависокі. І, власне, зараз ціна висока. Вже на початку цього тижня досягала 120 доларів за барель. І це забагацько. Тому це також в їх інтересах. Але ми тут з вами постійно з Віталіком розповідали ту історію, що у принца є ще питання легітимності власної на Заході і щоб його прийняли як рівного. В чому проблема? Є Саудівська Аравія. Країна, де діють закони шаріата, там капець тільки нещодавно насправді дозволили кінотеатри. До цього немає. Шаг вправо, шаг ліво, вони щось відрубають. Да, це країна, де жінкам дуже погано, а чоловікам, ну, відносно жінок, звісно, вони жирують, але також, знову ж таки, розваг немає, дуже жорсткі правила. І принц цей намагається модернізувати цю країну, яка живе реально по правилам середньовіччя. Якщо б не нафта, яка стала золотом 20-го століття, то вона б там і жила у своєму середньовіччі. А так нафта виросла, всі виросли, а країна залишилася та сама, бо модернізація швидко не відбувається. Ми це на своєму прикладі побачили, реформи в Україні 30 років. Звісно, хотілося б швидше, але стан українського суспільства не дозволяє робити швидше. Стан українського суспільства на початку 90-х не дозволив нам обирати чорновіла, робити те, що робили країни Балтії чи Польщі. І це об'єктивна причина, ми нічого з цим не зробимо. Да? Навчання, да, розвиток суспільства більш швидкими темпами, але не швидше, ніж виходить. І те сама більш глибока проблема у принца Саудівської Аравії. Тому він, з одного боку, модернізує країну, з іншого, користується методами того самого середньовіччя. І в рамках методів цього самого середньовіччя вони розпиляли журналіста Хашогі на багато-багато частинок у польському консульстві. Але оскільки в нас не середньовіччя, він в це... Ой, польська, вибачте, в Стамбулі, в консульстві... Чому польський, не знаю, сказав. Це було в Стамбулі, і це було консульство Саудівської Аравії. Він туди зайшов, не вийшов. Але оскільки в нас не середньовіччя, він зайшов з гаджетом. І гаджет, це, здається, був Apple Watch. І цей гаджет записав все, як його пиляли. Ну і стався величезний скандал. Власне, тому що не звикли в Європі, навіть у Туреччині не звикли, і в Сполучених Штатах, звісно, в Канаді, для того, щоб пиляли журналістів і взагалі пиляли політичних опонентів на багато частинок. І зараз у саудівському принца є проблема. Ця проблема – це його імідж. І через цей його імідж західні політики уникали контактів з ним. Але тут стався Путін, і принц зрозумів, що це шанс. І він зараз торгується цим важелем, який в нього є, для того, щоб власне, повернутися за великий стіл, сісти за стіл з цивілізованими людьми, і щоб забули про цього Хашогі.
І схоже, Захід зараз робить ці кроки. Знову ж таки, по чуткам, найближчі місяці станеться зустріч Байдена. Може навіть статися якась величезна угода між Саудівською Аравією, Ізраїлем і Єгиптом, яка насправді зробить Близький Схід набагато більш безпечнішим містом, ніж воно є до цього. Але, знову ж таки, прогнозувати щось на Близькому Сході дуже важко. І зараз всі дипломатичні зусилля, насправді, оце центр, точка, в якої сили всі сходяться, це Саудівська Аравія. Тому що є Росія, яка намагається уникнути цього підвищення видобутку нафти з боку ОПЕК, переважно з боку Саудівської Аравії. Є Америка, яка намагається. Є Китай, якому цікава і дешева нафта, і в тому числі гра проти Заходу. Тому всі там сидять. Там Лавров на два дні поїхав. Тому Аль-Джазірі дають коментар Медведєву. Я впевнений, дуже багато американських дипломатів і людей, які кажуть, що вони дипломати, і інших дуже спеціально навчених людей зараз там, які готують ці домовленості, які намагаються. І ці домовленості, вони ж дуже хиткі. Да, ми розуміємо, тому що є суспільна думка в Штатах, яка не вітає контакти з принцем. Є радикали ісламські в Саудівській Аравії, які кажуть, що Штати – це взагалі-то сатана, і навіщо нам з ним мати справу. Тобто є російські агенти, які також дуже часто – це ті самі ісламські радикали, які кажуть, що Росія – це краще. Тобто дуже-дуже складна історія. Але там відбувся суф. Тобто до чого я це все? Вчора країни ОПЕК погодились збільшити видобуток нафти. Поки що лише на 4%. І це скаже песиміст. Як так? Всього 4%? Хіба ще це щось змінить? Ну, по-перше, вже на цій новині, що вони можуть домовитись, нафта подешевшала зі 120 до 110 десь доларів. А була десь 123. 10%. Дуже суттєво. По-перше, по-друге, це 4% від видобутку ОПЕК. Але це 17% від того, що експортувала Росія. Відчуєте різницю? Майже п'ята частина російського експорту вже може бути заміщена ось так просто. А ще навіть не відбулася зустріч Байдена з саудівським принцем. Тому процес триває. Звісно, нам видається, що поки що мало і занадто висока ціна на нафту. Але ми ж розуміємо, це торгівля. Можливо, це передумова. Да? Американці погодились на зустріч, саудівці підняли на 4%. Пройде зустріч, буде якась домовленість, буде рішення про підняття ще більше. Але, знову ж таки, прогнозувати, сидячи з Києва, сидячи з України, дуже важко цю тему, бо ну, ми нічого не знаємо. Ми бачимо тільки верхівку айсберга, а казати, що ми все знаємо, ну, це... Зараз дуже часто таке відбувається, насправді, коли люди прогнозують, що відбувається в Кремлі. І нічого ніхто не знає. Да, но дуже багато всіх цих російських лібералів, наприклад, да, ходять, надувають щуки, кажуть, мені там розповідали все, я все знаю. Там деякі українські політики кажуть, нам все доповіли, ми знаємо, Путін завтра помре. Чи там Путіна намагалися вбити, чи вони там вирішили, щось там вирішили. І дуже кумедно, якщо ти бачиш джерело цієї інформації, а джерело... Дуже часто. Це анонімні телеграм-канали, фантастичні анонімні телеграм-канали. Є такі телеграм-канали «Генерал СВР», які ведуть люди, які добре знаються на літературі. Вони пишуть чудово. Чудово люди пишуть. Причому вони ніколи не дають такого однозначної відповіді, вони натякають, да, чи кажуть так, але може статися не так. Але претендують, що в них є інсайд. Є в них він, ніхто не знає. Скоріше за все, нема у них інсайда, да, бо якщо б людина з таким рівнем інсайда була, її б давно в Кремлі виловили. Але от вони постійно натякають на щось. І дуже багато людей це цитують як свій інсайд. І це насправді виглядає кумедно. Звісно, ці люди працюють на більш широку аудиторію, ніж ті, хто знають, звідки взялася ця інформація. Але, ну, серйозно. І от остання така інформація, яку потім розповсюджували всякі там російські ліберали, вони написали, дивіться, у Путіна є план. Це план побудови СРСР. Вони зроблять Україну з Херсону з Херсонської області, Запорізької області, Донбасу, скажуть, що це є Україна, посадять туди Януковича, доєднають до свого нового Радянського Союзу і потім будуть бла-бла-бла-бла щось робити. І цю інформацію почали розповсюджувати люди, які кажуть, слухайте, в нас інсайд з Кремля ось точно розповіли. Хоч це спочатку вийшло на цьому зливному бачку генерала СВР. Тому просто не хочеться робити так, як роблять дуже багато людей, і претендувати, що ми щось знаємо з того, що відбувається в Саудівській Аравії чи Сполучених Штатах. Ми бачимо, що щось відбувається. Ми бачимо процес, ми бачимо підняття власне видобутку, що нас може тільки-тільки радувати. І насправді
знову ж таки, Хашогі, Венесуела, всі були незначними, були великими лиходіями, а зараз вони видаються незначними на фоні Путіна. І для нас з вами порізав того Хашогі на 10 частин, чи на 20, чи на 30, саудівський принц. Нам з вами до цього байдуже. Нам головне, щоб Саудівська Аравія підняла видобуток нафти. І якщо для цього потрібно буде забути злочин якогось саудівського принца, який розпиляв іншого саудівського чувака, який, до речі, був ісламським радикалом, то нехай. Я розумію, що зараз я звучу цинічно. Да, але в нас зараз український цинічний інтерес. І ми розуміємо, що... Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Хоч для якоїсь лівої тусовки в Вашингтоні, в Нью-Йорку чи в Каліфорнії, мої слова видалися б неймовірно жорсткими, жорстокими, як таке можна говорити публічно. А от можна насправді, да? Бо в нас в Україні набагато більше проблем, ніж розпилений Хашогі. Отже, відбувається те, що відбувається, і ми сподіваємося, що найближчим часом це змінить ситуацію на ринку нафти. Бо ми самі зацікавлені, насправді. Великий бензин, звісно, добре, що в Києві нема пробок, але ну, це впливає і на інфляцію, і не дуже зручно. І в багатьох невеликих містечках ми бачимо, що і маршруток менше стало, і так далі, бо дорого. Да? Це дорого, да? Це об'єктивний процес. Тож, ввели ці санкції, там, до речі, в цих санкціях мав бути патріарх Кирил. І ми навіть з Віталіком у вівторок раділи, що нарешті його визнали достойним санкційного списку і визнали пропагандистом офіційним. Але Кирила в результаті цих санкцій немає. Чому? Знов залупився Орбан. От був би Віталік, сказав би, будяк у дупі. Ну, дійсно, насправді, будяк у дупі Європейського Союзу. І він сказав, не можна, я не знаю чому, ми знаємо, чому він сказав, що треба виключити Кирила. Тому що він друг Путіна, тому що він на конверті у Путіна, тому що вони разом займаються корупційними оборудками. І це все правда. Але ж навряд чи він міг вийти на засіданні керівництва Європейського Союзу і сказати, так, ну в мене тут конверт від Путіна, в цьому конверті гроші, і кажуть, що не можна патріарха Кирила під санкції. Давайте щось вирішувати. Ні, напевно, він якусь іншу аргументацію використовував. І мені було дуже цікаво послухати, яку. Бо начебто не дуже православна країна Угорщина, начебто вплив російської православної церкви там також невеличкий. І чи тут він... Ну, просто цікава аргументація. Але ще цікавіше, що у цьому списку був патріарх Кирил і Аліна Кабаєва. І от Орбан захищав патріарха Кирила і не захистив Аліну Кабаєву. Я розумію, що, напевно, аргументів захисту Кабаєва ще менше, ніж Кирила, бо могли казати, це релігія, вона поза політикою, давайте не долучати церкву, бо це дуже чутливе питання, бла-бла-бла-бла-бла. От вони могли цього це казати. Але ми розуміємо, що все розуміємо. Але Кабаєву не захистив Орбан. Напевно, він сказав, зараз можу захистити тільки одне. Він і так морочив голову місяць чи півтора Європейському Союзу. І так стримав ці санкції на півтора місяці. Тому, власне, він і так виконав чудову роботу для Путіна. І Кабаєва, ну, а Кабаєві залишається шоу влаштовувати зараз північнокорейські в Росії, відчувати себе фавориткою. Знаєте, так нормально, якщо імператор має бути не обов'язково перша леді. Да? Перша леді – це в демократіях. А у імператора може бути фаворитка. І от фаворитка зараз під санкціями, але в Росії. Неприємно, але ну, що ж робити? Неприємно для Путіна, звісно, бо може вона йому мозок виносить, як так, я звикла жити в Швейцарії, я звикла подорожувати, яхти, товариство нормальне, а зараз я маю сидіти в Москві. Виносить вона йому, напевно, мозок, але ж це, знову ж таки, його особисті сексуальні проблеми. Що там ще по санкціям, що дуже важливо, насправді, що потрапило не тільки 90% російської нафти, яка йшла... Давайте так, у Росії є експорт нафти, половина це йшло в Європу, 50%, це дуже багато. І 90% від цих 50% попало під санкції. Тобто це дуже дорого. Але ми ж розуміємо, є ризик, що він, Путін, візьме і це переведе кудись в інше місце. Тобто в інші країни. І щоб мінімізувати ці ризики, хоч зрозуміло, що частину він переведе, да? Щоб мінімізувати ці ризики, Європа також наклала заборону страхувати кораблі з російською нафтою. А це дуже важливо, тому що
будь-яка нафта, щоб її привезти, потрібен танкер. І ніхто не возить зараз танкерами без страхування. А більшість страхувальників, вони з Європи. І тому це ще один цвях в домовину російської економіки. Ми, звісно, бачимо, що 100 днів пройшло, да, російська економіка не розвалилася. І нам от з вами хочеться, чому ж ні. Але процес ідеї, от яскравий приклад цього процесу, на цьому тижні вийшла новина, що зупиняється Тихвинський вагонобудівничий завод. Ну, по-перше, де це Тихвина? Да? Кажуть, що десь там біля Пітера, але ніхто з України не знає. Тихвина, десь в якомусь далекому далечі, в якомусь, ну, це явно не центр цивілізації. Зупинився завод, який робив вагони. Ну, що легше, ніж випиляти вагон з металу? Берете метал, випиляєте з нього вагон, здається. Але він зупинився, тому що в них не вистачає підшипників. А підшипники вони брали з Сполучених Штатів. І все. І не може працювати, і десь люди в Тихвиному залишаються у простої. Да, їм якусь зарплату платять, звісно, не всю. Але це от один з проявів. Тому санкції діють, але кволо. Не так швидко, як нам би хотілося. Але, на жаль, ми маємо це розуміти, що швидше не може бути. Бо Європа має робити це обережно, перш за все, щоб не нашкодити самі собі, не викликати зворотній процес. І, ну, точно не Україні, де ми кажемо, дивіться, ми за рік знали про напад, але вирішили не шкодити економіці, і тому не оголошували мобілізації, не рили окопи і так далі. І от ми кажемо, що ми шпіклувалися про власне ВВП, а потім приходимо і кажемо німці, а чому ви раптом думаєте про власне ВВП чи про політичні наслідки? Давайте, вводьте санкції на повну і відразу. Ні, це неможливо, ми це розуміємо. Так само, як це неможливо з нафтою. Ну, з нафтою, дивіться, за 6 місяців відмовляються, зробили, хоч для них це знов ж таки боляче. Ще важче це з газом. Насправді, на цьому тижні, схоже, я розібрався, що відбулося на ринку газу. Чому там важче? Тому що інфраструктуру треба будувати. Це не так швидко. Танкер, приїхав один танкер, поїхав інший танкер. Не так все прив'язано до трубопроводів і терміналів скрапленого газу. А так вся Європа зараз виглядає Угорщина, де Орбан каже, ну дивіться, в мене там є тільки труба, нема мора, хто ж мені буде робити, якщо мені не буде нафти. І ось вся Європа в такому положенні перебуває через залежність від каналів поставки російського газу. І тому так швидко не відмовляється від нього. І що там відбулося? Ми пам'ятаємо ці погрози Путіна, де він стукав кулаком по столу і казав, що якщо ви не будете платити мені у рублях, то я вам відключу газ. І зараз начебто когось відключають, когось не відключають. Але ми також пам'ятаємо, що Єврокомісія сказала, що не можна платити у рублях. Перше, ця вимога не платити у рублях, вона не мала жодного економічного сенсу. Це єдине, що ми можемо розуміти, навіщо це Путін робив, це намагання змусити європейців самих порушити введені проти Путіна, проти його центрального банку санкції. Вони намагалися змусити європейські компанії контактувати з російським центробанком. Бо коли б вони давали наказ перевести мої гроші, там, євро в рублі, виникало б цей взаємозв'язок, це порушення санкцій. Ага, думав Путін, я вас спіймав. Але ні, не спіймав. Європа сказала, ні, так не можна. І стався тупік. Бо з одного боку є Путін, який альфа-самець, який сказав, зараз всіх прорву, якщо не платите, відключу газ. І здати назад начебто важко. З іншого є Єврокомісія, яка каже, ні, не можна. І всім це не потрібно Європі. Така глибока економічна криза через відсутність газу. А Путіну потрібні гроші за газ. І що в результаті відбулося? В результаті «Газпром» написав листа європейським компаніям, що да, в рублях, але не в рублях. Він каже, давайте ви просто відкрите рахунки в рублях, а далі я все буду робити сам. Тобто ви платите в євро і забуваєте. А далі всі переводи, всі контакти, всі перерахування я, Газпром, зроблю сам. Ну і начебто вирішила Європа, що ну, це не порушує санкції, далі вже на ваш розсуд. Якщо ви бажаєте підписувати таку допку з Газпромом, підписуйте. Не бажаєте, не підписуйте. Головне, щоб санкції були не порушені. А далі вже сталося те, що ті, хто купував у «Газпрома» багато газу, і той, хто зараз відчуває свою залежність, вони підписали цю допку. Хоч знову ж таки, це незаконна вимога «Газпрому», можна відмовлятися і потім вигравати в судах. Але в цього часу ви могли не отримати газ, і це б стало приводом для економічної кризи. І отже, зараз «Газпром» відключає дуже багатьох.
голландців, данців, болгар, фінів, поляків, не відключає ключових своїх споживачів. От тих, кого відключили, на них приходиться 16% газу. І насправді вони і так збиралися найближчим часом відмовитися купувати газ у «Газпрома». Інші поки що купують. І начебто видається нам зрада. Ну, зради, знову ж таки, немає, тому що Путін не продавив. І плюс Європа і так прийняла рішення відмовитись від російського газу. І це рішення передбачає, що на 2/3 буде скорочення споживання російського газу ще до кінця цього року. Власне, це і дозволило Путіну так легко зараз вимагати, ставити так питання руба і шантажувати Європу. Він більше не має видаватися європейцям як надійний постачальник. Тому що не буде більше додаткових контрактів. Китай не буде. От більше купувати нові контракти не будуть. А отже, тобі не потрібно зберігати обличчя перед європейцями. Тому сталося цей шантаж. Тому найближчим часом він зараз, «Газпром», втрачає 16% видобутку. Через деякий час він втратить 60% плюс, бо не видобутку, вибачте, продажі газу в Європу. А Європа – це найбільший і найплатоспроможніший ринок, який є у «Газпрому». Отже, це відбудеться найближчим часом. Потім буде ще далі скорочуватися. І ми бачимо, що зараз Європа дуже активно працює над відбудовою інфраструктури. Нові трубопроводи, тут і Азербайджан грає в цю гру, і Ізраїль каже, що більше буде видобувати, і африканські країни, плюс краплений газ з Катару і Сполучених Штатів. Зараз дуже багато кораблів. Знаєте, от є термінали, які побудовані на землі, де ви побудували той термінал, і великий інфраструктурний об'єкт такий. А зараз дуже багато кораблів, які підпливають під Європу і займаються цим самим. Тому Європа дуже активно диверсифікується. І тому, з одного боку, дали Путіну зберегти обличчя, що нам може видаватися некрасиво, бо нам хотілося, щоб Європа пішла на принцип і відразу скоротила, але отримала кризу також у собі. Але поступово цей процес іде. Наразі обличчя збережене, в довгостроковій перспективі він втрачає доходи. І газові доходи також. І насправді це наближає російську економіку до подальшого скочування в глибоку кризу, яка йде поступово. Вона не сталася як велика криза, коли раз і катастрофа. Ні, на жаль, такого не сталося. Вона йде знизу нагору. Тому дуже поступово, але у той же час невідворотно, бо вона йде знизу нагору. І росіяни зараз просяться: Китай, допоможи. І от зараз вийшла, наприклад, стаття в «Вашингтон-Пост», що Китай наче хоче допомогти, але боїться, бо бояться китайські компанії, китайський уряд наражитися на вторинні санкції. І тому ця допомога, вона переважно має зараз характер політичного даху, але це не допомога фінансова, не допомога поставками і так далі, не допомога заміни китайцями технології, які йдуть західні. І, власне, росіяни від цього дуже страждають. А за тим, як буде поводитися Китай, дуже-дуже сильно спостерігають американці. І насправді ж, да, з одного боку, в нас є таке суперпротистояння Китаю і Сполучених Штатів, протистояння світла і темряви, тому що Китай особлює ці країни тоталітарні, авторитарні. І зараз він цього року має зробити ще один крок в авторитаризм, коли Сі, який мав відбути 2 терміни і піти, і це була запорука такого китайського успіху в тому числі, тому що влада має мінятися для того, щоб не було застою, не було тоталітаризму. А от Сі зараз сконцентрував таку владу, що дозволяє собі піти на 3-й термін. І це порушення основи, в тому числі тих правил, які були в Китаї запорукою економічного зростання останніх 30 років. Тому Китай – це темна сторона, але ця темна сторона дуже активно торгує зі світлою. Ну, так вже сталося в сучасній економіці. Для Китаю основний торгівельний партнер – це Європа, це Сполучені Штати. Китай взагалі з Європою з часів Римської імперії основний торгівельний партнер. Ще тоді був торгівельний шалений дисбаланс, коли все срібло з Європи йшло в Китай, а Китай закидував товарами. Тому це те, що ми маємо зараз. Китай саботує реальну економічну підтримку Росії, але, знову ж таки, дах політичний надає. Ну і що? Можемо згадати
ще про зусилля Ердогана, які намагаються зараз стати мегамодераторами, такі дозволити експорт українського зерна. Подивимося, як у нього вийде. Начебто якась там дорожня карта малюється. Тут треба розуміти, що є дві проблеми. Перше, щоб кораблі дісталися безпечно, кораблі з українським зерном. Український експорт дуже важливий для економіки, для аграріїв, тому експортувати зерно дуже важливо для України. Що б там не казала російська пропаганда, вона, росіяни самі крадуть зерно і кажуть, що Європа намагається забрати у нас зерно. Ні, для нашої економіки експорт дуже важливий. І експорт зазвичай робився через порти. Так от, через порти воно йшло, а зараз порти заблоковані, ми розуміємо чому, тому що росіяни дуже хочуть захопити Миколаїв, Одесу і так далі. І з одного боку, дозволити кораблям дійти територіальних вод Румунії – це перша задача, безпечна. А друга задача – якось захистити українські порти, щоб в той момент, коли порти були відкриті, щоб під прикриттям цих кораблів зерном не стався напад російського десанту. І от друга проблема набагато важча, як на мене. Я насправді не знаю, чи є зараз запорукою цього, того, щоб це стало успішним, наприклад, наявність гарпунів. От зараз в Україні передали гарпуни. І цих гарпунів достатньо, начебто, щоб відправити за крейсером «Москва» увесь інший Чорноморський флот. Чи достатньо це, щоб зробити безпечним розмінування портів? Я не знаю. Тут потрібно бути військовим експертом. Але так само я розумію, що український експорт є дуже важливим для української економіки. Де ми відійшли від першого шоку, економіка відновлюється, але щоб вона відновилося по-справжньому. От дивіться, ми цього року маємо впасти десь на 30-35%. Може, деякі прогнози навіть кажуть 40%. Це дуже багато. Але з іншого боку, якщо порти будуть розблоковані, то українська економіка впаде вже на 20-22%. Це ж зовсім інші цифри, да? Ми розуміємо це. І тому для нас конче потрібно для того, щоб були гроші в економіці України, ці порти розблокувати. Але ціна. Ціна для нас може бути зависока, якщо ворог через це захопить Миколаїв чи Одесу. І оце зараз найважче питання, як погодити економічні інтереси і світу в тому числі з інтересами державної безпеки України, щоб сюди під приводом зерновозів, да, якихось не залізли російські десантники. Як вони з цим впоряться? Які гарантії дасть Ердоган? Чи будуть тут стояти турецькі кораблі, а ми пам'ятаємо, Туреччина є країною НАТО? Да, от це дуже-дуже-дуже важливі питання. І зрозуміло, що це не моя експертиза давати на них відповідь. Я буду, як і ви, просто сидіти і чекати, що запропонує світ. Бо світ має щось запропонувати. Отже, що ще ми маємо в цій історії? В Україні. Ми вже почали говорити про українську економіку, і на цьому тижні основна подія в українській економіці сталося те, що Нацбанк підвищив облікову ставку. Вона була 10%, а стала 25% на 15-відсоткових пунктів. Облікова ставка – це вже така вища математика, дуже багато галасу. Це, звісно, багато незадоволених, через це незадоволений, перш за все, український Мінфін. Давайте так, навіщо Національний банк це зробив? Насправді, я вітаю таке рішення Національного банку, хоч я розумію, що тому самому українському Мінфіну дуже незручно. Національний банк це робить тому, що бачить дві основні загрози. Загрози. Зараз це тиск на валютному ринку. Ми всі бачимо, що просідає чи просів в один момент чорний ринок, і тиск продовжується. Національний банк зараз вимушений витрачати набагато більше резервів, ніж він витрачав раніше для підтримки курсу, а резерви вони нескінченні. І тут є ризики. Звідки є попит на долари? Попит є в тому, що зараз у нас дуже висока інфляція і немає альтернатив для гривневих інвестицій. Тобто, якщо у людини бізнеса є гривня, люди будуть понад усе бажати цю гривню перевести в долари, бо немає альтернативи. Зараз Національний банк піднімає ставку і таким чином дає сигнал і Мінфіну, і банкам піднімати депозитні ставки для банків і піднімати ставки по ОВДП, це військові облігації зараз, Мінфіну. І це має створити альтернативу. Бо якщо, от чому 25%? Тому що це зараз, це така стеля інфляційних очікувань. Інфляція на цей рік очікується десь на рівні 20-25%. І от Нацбанк каже, дивіться, людоньки, да, якщо у вас є гроші, ви можете, я роблю те, щоб ви ці гроші могли покласти на депозит чи купити облігації військові. І таким чином компенсувати інфляцію, захиститися від інфляції. І я даю вам альтернативу, щоб ви не йшли і не купували
долари. Бо купівля доларів – це дуже-дуже небезпечно для економіки. Чому? Бо якщо буде падати курс, це буде стимулювати інфляцію. А інфляція – це найбільший ризик, набагато більший ризик, ніж підняття ставки. Бо якщо безконтрольна інфляція – це загроза всій економіці, що все завалиться. І те відновлення, яке ми зараз бачимо, воно забудеться. Я хочу нагадати, що от зараз інфляція 16, поки що на даний момент 16, прогнозується 20-25, а в 15-му році, коли була сильна девальвація, інфляція була 46%. Тобто ціни зростали втричі більше. Ну, навряд чи хтось хоче, щоб українські ціни як мінімум втричі більше зростали. Тому це рішення Національного банку продиктовано дати альтернативу. Плюс Національний банк хоче, щоб уряд більше залучав через ринкові механізми на військові облігації. Про що я? От зараз військові облігації, вони пропонують, дають людям 11% річних. Тобто ви вкладаєте 1000 гривень, отримуєте на це 1110 через рік. Але інфляція 25, 11 і 25. І ви, якщо хтось і купує зараз військові облігації, то тільки з патріотичних міркувань. Повного захисту від інфляції це наразі не дає. І отже, Нацбанк штовхає Мінфін, щоб він підняв ставку. А, власне, якщо є облікова ставка 25, то Мінфіну важко буде противитись і піднімати ставки по боргу. І якщо це станеться, ми уникнемо другого ризику. З початку року Національний банк надрукував 120 мільярдів гривень. Ці 120 мільярдів гривень вони купували ОВДП, тому що банки не купували, бо не цікаво по таким відсоткам. І так само не цікаво по таким відсоткам, коли така інфляція людям. Люди не несуть депозити, у національних банків нема проблем, куди подіти ліквідність, вони не купують військові облігації. Отже, якщо Мінфін підніме відсоткові ставки, то цей баланс між банками і Нацбанком сунеться на користь банків. І набагато більше банків будуть купувати ОВДП. А отже, набагато менше гривень надрукує Національний банк. І це дозволяє нам уникати сценарію гіперінфляції. А це найважче, що може статися в нашій економіці. Тому що це найбільший ризик. От, зрозуміло, це рішення про облікову ставку, воно досить болюче. Тому що багато хто скаже, ну от кредити зараз будуть по 25, а не по 15. Тут, звісно, я вам скажу, що кредити вам не дають під 15, так і не дадуть під 25. Яка різниця, під який відсоток ви не отримаєте? Банки зараз нові кредити не дають. І я розумію, банки, ну переважно дають, давайте так. Хтось кредитує, але переважно це державні програми. Бо ризики, банки бояться ризиків, і це абсолютно природно під час війни. Є, звісно, історія з тими, хто вже взяв кредит, і там ставка прив'язана до облікової. І ці люди будуть страждати, бо вартість їх кредитів, які вони вже мають, зросте. Але, знову ж таки, рішення в економіці дуже часто вони є неприємні, і це рішення, які обирають між поганим варіантом і дуже поганим. Тому саме по собі підняття ставки – це погана ідея завжди, да? Але це набагато краще, ніж допустити в країні гіперінфляцію і сильну девальвацію. І тому Національний банк використовує свою незалежність і робить те, що викликає обурення політиків. І тут дуже важливо для нас зберегти ту саму незалежність Центрального банку. Чому? Як, в чому це виражається? Туреччина. От ми вже згадували про Ердогана, про його мачізм і так далі. В Туреччині Ердоган вирішив, що він найкращий знавець макроекономіки. Ну він же найкращий, він же султан, він же все може. Да? Чому він не розбирався краще всіх в макроекономіці? І Ердоган не дозволяє Центральному банку Туреччини піднімати ставку. Коли інфляція посилюється, він не дозволяє. До чого це призвело? По-перше, до того, що турецька ліра без війни, без значної війни, ми розуміємо, що те, що там операції в Сирії, це не та війна, яка в Україні. За останні 10 років девальвувала в 10 разів. А по-друге, знаєте, яка от сьогодні чи вчора вийшла останні цифри по інфляції в Туреччині? Знаєте, яка в Туреччині інфляція? От в Україні зараз війна, дуже боляче, і інфляція. 25% прогнозується, а поки що 16%. А в Туреччині інфляція 73%. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, яка це сума. Оскільки разів ціни зростають більше в Туреччині, ніж в Україні. І це є наслідком єдиного, просто дурості людини, яка думає, що вона має контролювати все –
і що вона має контролювати центральний банк. І Ердоган не дозволяє Центральному банку Туреччини піднімати ставку. Як результат, інфляція 73%. І це дуже болюче для малого бізнесу, для середнього, для споживання. Це ставить Туреччину на межу, насправді, економічного колапсу. І дуже багато економістів в світі зараз дивуються, що він цей колапс не стався. Тому, власне, дуже обережно треба робити. Зараз я розумію, що буде багато політиків незадоволеним цим рішенням, буде багато людей волати. Але це яскравий якраз приклад незалежності Центрального банку, як вони використовують, і як Центральний банк вимушений приймати непопулярні рішення, коли він, власне, вимушений це зробити. Для того, щоб уникнути набагато більшого ризику. От, знову ж таки, це те правило в економіці, яке завжди працює. Да, нема іноді добрих рішень. Підвищення ставки, да, до деяких болюче, але це сміливе радикальне рішення, яке служить головній цілі зупинці гіперінфляції і девальвації. Тому що інфляцію ми бачимо, да, неприємно зараз, але більше ми не хочемо бачити. Ми зараз бачимо, що інфляція іноді виникає через те, що певні товари зникають. От в мене дуже дивна історія, це з сіллю трапилась, коли в Україні через бойові ділі більшість солі вироблялася Артем Сіль. Там зараз орки руйнують все навколо. Зуміло, сіль під ризиком. І раптом всі побігли в магазини купляти сіль. От оці здорові пачки солі. От скільки людині потрібно цих пачок на рік? От якщо вона в вас є, да, ви ж розтягуєте це на місяці. Це не той товар, який вам потрібно купувати кожного тижня. І да, могла зникнути там українська сіль, через деякий час з'явиться інша сіль. Завезуть і так далі. І дуже смішно, коли люди стрімголов біжуть, скупляють сіль. Це той товар, який точно у вас потім буде лежати роками. Але так працює в тому числі і поведінкова економіка, так працює і психологія толпи. І воно так само працює, як сіль на валютному ринку. Щоб ми просто розуміли. Дуже часто воно працює, як всі побіжали, і я побіжав. І от не дати побіжати – це також головне завдання. Тому багато людей питають, чому б Національного банку, захищаючи зараз курс, просто не переставити. От зробити курс 35. Фіксований курс 35. Чорний ринок же 35? Чому б ні? Здається, чудова ідея. Але що буде відбуватися з очікуваннями? Бо війна триває, немає поки що передумов для того, щоб була стабілізація економіки, і в тому числі стабілізація наша з вами. Ми всі зараз в таких емоційних гойдалках, що ми дуже легко ведемося на панічні настрої. Нас хитає від зради до перемоги протягом півгодини. І що відбудеться, якщо Національний банк переставить 35? Очікування. З'явиться очікування, що він це буде робити ще і ще. І відразу ми побачимо чорний ринок 40+. Відразу, гарантую вам, пройде тиждень-два, от відразу він там буде. Далі що, переставляти далі? І ми маємо повзучу девальвацію, яка дуже небезпечна, бо яка створює очікування. Тому якщо Національний банк і переставить колись курс, то це буде в той момент, коли він побачить, що ризиків вже немає. І, власне, переставити можна і відразу відпустити, що в нього буде достатньо резервів. Він переставляє курс на певний рівень і відпускає. І все. А далі вже економіка працює, причому працює в той момент, коли нема передумов для значної девальвації. А до цього, да, будуть ці два курси і так далі. Да, неприємно. Да, і ставка 25% неприємно. Але це війна, і насправді дуже добре. Ми знаємо, знаєте, чим відрізняється українська армія від російської? Бо українські командири на місці здатні приймати рішення. Це дуже часто кажуть і наші військові експерти, і іноземні військові експерти. І вони здатні приймати рішення самостійно. А російські не здатні. І от коли самостійні інститути в Україні приймають рішення, це те саме. Бо вони приймають рішення, виходячи з своєї компетенції, в тому місці, де вони краще за всіх розбираються. А отже, я можу тільки вітати таку сміливість, хоч, звісно, критики буде багато. Ну і там, кінець скоро ефіру буде.
я не знаю, як він це робить протягом часу, як його горло вистачає, що він там п'є під час цього. Але ще 5 хвилин я полишу вас. І оці 5 хвилин хотілося б зазначити, що наступний раз ми з вами зустрінемось у вівторок. І сподіваємось, що за цей час буде дуже багато перемог Збройних сил України і перемоги нашої збірної. Бо насправді в цей час нам дуже-дуже всім важливі перемоги. І тому тут так приємно було дивитися і згадувати перемогу, зараз згадувати, а кілька днів тому дивитися перемогу збірної України над Шотландією. Звісно, після війни у нас всіх нерви вже не ті, і такі валідольні матчі дивитися дуже-дуже важко. Але те, що було на стадіоні, те, як вболівальники кричали «ЗСУ, ЗСУ, ЗСУ», показує, наскільки важливі і такі перемоги для підняття бойового духу. От зараз же Арестович не працює, да, але працює Зінченка, Ярмоленка. І зараз вони працюють набагато краще. Вони, в принципі, в 99% працюють набагато краще, ніж Арестович. Просто перший місяць він робив дуже важливу роботу, заспокоював, що за 2-3 тижні все закінчиться. Зараз же наші хлопці на футбольному полі, перемагаючи Шотландію, робили приємно мільйонам українців, в тому числі тим українцям, які зараз боронять батьківщину і сидять в окопах і потребують позитиву. От потребують допомоги. І та гра, яка була, а гра була насправді дуже якісна. Ми не стали грати шотландцями біжи, бо, по-перше, шотландці у це грають краще. Вони зазвичай так грають. А по-друге, фізуха все ж таки збірної Шотландії набагато краще, ніж української. І ми це побачили у другому таймі. Чому? Ну, тому що український чемпіонат півроку останні не працював, як нормально має працювати чемпіонат. Ми знаємо, чому. Не було гри, не було ігор, і нормальну ігрову практику мали тільки наші легіонери. Через це, зрозуміло, на високому темпі ми грати не могли. Але ми грали розумно, ми, власне, заповнили стадіон, ми заслужили повагу, і наступна гра буде у суботу. У суботу буде гра з збірною Уельсу, і ця гра вирішить, власне, поїде чи не поїде збірна України на чемпіонат світу в Катар. Катар буде в листопаді. Ми розуміємо, що до Катару ще дуже-дуже-дуже багато. І за цей час може дуже багато чого трапитися. Але зараз отримати цей позитив, отримати позитив емоцій стадіону, позитив емоцій від перемоги. Нам конче потрібні перемоги. Як під Херсоном, так і зараз під Кардіфом. От, здається, досить різні речі. Здається, як ця людина може порівнювати перемоги під Херсоном, звільнення українських міст і сіл із перемогою футболістів. І я дійсно сам себе ловлю. Ну, це ж футбол, як взагалі можна зараз, чому він мене зараз зачіпає? Да, але ні, от воно чіпляє. Да. Ми потребуємо тих самих позитивних емоцій, щоб ці російські ракети, які нас дуже хвилюють постійно, щоб на певний час про них забути. Забути про втрати, забути про економічне становище і отримати позитив. І насправді футбол так дуже часто допомагає. Навіть свого часу Мексиці дали чемпіонат світу по футболу 86-го року провести після землетрусу. Людям потрібні позитивні емоції. І зараз наші Збройні Сили – це наша надія. І футболісти, які присвячують свої перемоги українським Збройним Силам також. Як би кумедно це не звучало, але так, це єднає націю. Да, можна бути вболівальником Шахтаря, Динамо, Київ і так далі, але націю єднає в тому числі те, коли ми всі вболіваємо за жовто-сині кольори. І коли весь стадіон співає не тільки відому пісеньку про Путіна, але також співає, кричить ЗСУ, ЗСУ, ЗСУ. І я просто можу уявити перший матч в Києві після війни, що буде на тому стадіоні, коли збірна України туди повернеться. І ми всі, давайте я вас полишу зараз, сподіваючись на перемоги Збройних сил, сподіваючись на перемоги збірної України. І давайте просто уявимо, що буде наступний день після перемоги, коли збірна України повернеться до Києва і буде грати. А поки що, давайте до зустрічі наступного тижня. Всім па-па. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.